Доброго вечора! Бажаю вам всього найкращого. Заключні поєдинки у групі Сі на чемпіонаті світу в Катарі. Збірна Польщі зіграє проти збірної Аргентини та Мексика, Саудівська Аравія, в паралельному поєдинку, який розпочнеться о 21:00. Дуже цікава група, адже шанси на вихід до раунду 1/8 є у будь-якої збірної. Поєдинки мають бути дуже спекотними, тому ми сьогодні просимулюємо їх в FIFA 23. Бажаю вам приємного перегляду, слухаємо національні гімни, після чого цікаві факти та історії напередодні цієї зустрічі. Ну що ж, спочатку стартовий склад збірної Польщі, наших друзів, за яких ми сьогодні будемо вболівати. На воротах під номером 1 буде стояти Войцех Щасне. Трійка центральних захисників: 14-й Якуб Ківіор, 15-й Каміл Глік, 5-й Ян Беднарек. Четвірка центра поля: 21-й Нікола Залевський, 2-й Меті Кеш, 17-й Шимон Журковський та 19-й Себастіан Шиманський. Під нападником будуть грати 16-й король Свідерський та 20-й Петро Зелінський. Ну і, власне, капітан збірної Польщі, нападник 9-й номер Роберт Левандовський, головний тренер Чеслав Міхневич. Ну а тепер стартовий склад збірної Аргентини. На воротах під номером 23 буде стояти Еміліано Мартінес. Четвірка захисників зліва направо. 8-й Маркос Акуні, 19-й Ніколас Отаменді, 13-й Крістіан Ромеро, 26-й Нагуел Моліна. Трійка центральних півзахисників: 17-й Алехандро Гомес, 5-й Леандро Паредес, 7-й Родріго де Пауль. Трійка нападників: 11-й Ангель Ді Марія, 22-й Лаутаро Мартінес, ну і капітан збірної Аргентини 10-й Ліонель Месі, головний тренер Ліонель Скалоні. Ну що ж, у нас все готово, щоб цей поєдинок розпочинався. Збірна Аргентини в центрі поля розігрує м'яч, дає рефері стартовий свисток. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду. Національним збірним бажаємо вдалої гри. І одразу хочу розпочати з цікавих фактів. Перед останнім туром кожна команда групи Сі зберігає шанси на вихід до плей-офф. Мексику влаштує лише перемога над Саудівською Аравією, а Аргентину не влаштує поразка від Польщі. Зараз перепрошую, друзі, збивають 16-го номера збірної Польщі. Ух ти! Червону картку отримує 26-й номер Нагуел Моліна. Збірна Аргентини залишається в меншості на старті поєдинку. Одразу заміна. Мартінес виходить на футбольне поле замість Ангеля Ді Марії. На Свідерському було порушення правил. Збірна Польщі у нашій симуляції залишається в більшості. І це шанс на те, щоб перемогти сьогодні збірну Аргентини. Ось, можливо, зараз Роберт Левандовський. Подача! Не було нікого, щоб ударити головою. Однак Кеш з м'ячем. Кеш, непогано. Шиманський. Далі Зелінський. Хоче знайти Роберта Левандовського. Не знаходить. Збірна Аргентини м'яч перехоплює. Ліонель Месі. Мартінес. Де Пауль, непогано на Лео Месі. Лео Месі знаходить Гомеса. Гомес тягнуть м'яч. Гомес. Що зробить Гомес? Проти нього порушують правила, однак м'яч він тягне. Ліонель Месі. Удар поворотом від Лео Месі. Войцех Щасне на місці. Чудовий удар аргентинця. Заробив він перший кутовий у сьогоднішньому матчі для своєї збірної. Власне, і сам Ліонель Месі буде його виконувати. Давайте подивимось, ось що виконає Лео Месі. Після чого я продовжу говорити за наших друзів, за поляків. Цікаві факти та історії. Отже, Лео Месі та Гомес розіграли. Гомес непогано на Акуню. Акуня на Ромеро. Ромеро далі на Мартінеса. Мартінес, Лаутаро. Буде удар поворотом. Удар поворотом. Ні. Тільки не це. Все ж таки Лаутаро Мартінес якимось дивом пробиває поворотом збірної Польщі. Влучає у праву стійку. І вже м'яч після влучання в стійку залітає у сітку воріт збірної Польщі. Ось тут бачимо Глік
якось невдало вибивав м'яч, той відскочив до Мартінеса і Лаутаро Мартінес. А, навіть, друзі, я перепрошую, навіть не в стійку був удар. Войцех Чесний м'яч парирував, це вже після нього рикошетом полетіло у сітку воріт. Навіть так, і таке буває. Ну що ж, 22-га хвилина зустрічі, і аргентинці в меншості відкривають рахунок у матчі з Польщею. Кеш на Роберта Левандовського, той на Свідерського. Свідерський зрівнює рахунок буквально за 2 хвилинки. Король Свідерський. 1-1. Роберт Левандовський віддає на нього асист. Фантастика, як же швидко збірна Польщі відігралася. Ось тут бачимо, Роберт Левандовський знаходить Свідерського. Свідерського, який вбігав в район 11-метрової відмітки. В дотик не церемониться, м'яч виштрафного майданчику не приймає. Одразу в дотик пробиває під праву стійку. І це гол. І це гол. Емільяно Мартінес не рятує свою збірну. 1-1. Ось це мені вже більше подобається. Вітаю всіх вболівальників збірної Польщі, а їх, я думаю, дуже багато, адже вся Україна вболіває за поляків, які підтримують нашу Україну, ось які відгукнулися нам у допомозі, тому сьогодні ми вболіваємо за збірну Польщі. Зараз Мартінес, удар поворотом, заблоковано Ліонель Мессі. Ліонель Мессі 1-2, як так? Я не розумію, як так? Чому м'яч рикошетом відлітає до Лео Мессі? Чому там не до Каміла Гліка? Чому не до Беднарика? Чому м'яч рикошетом відлітає до одного, практично єдиного Лео Мессі в штрафному майданчику збірної Польщі? Шиманський взагалі дивився на Ліонеля Мессі. 1-2. 1-2, знову аргентинці попереду. І що це за поєдинок? Що це за перший тайм, якийсь такий фантастичний, в якому м'ячі забиваються з кожних 5 хвилин? Надіємося, що поляки відіграються дуже швидко. А власне, щодо поляків, то вони в першому турі зіграли в нульову нічию з Мексикою. Привітно, що у тій грі Роберт Левандовський не забив пенальті. А ось у наступному турі та сама доля спіткала вже суперників поляків – Саудівську Аравію. Підопічні Чеслава Міхневича здолали азіатську команду з рахунком 2-0. Чесний двома шаленими сейвами врятував збірну Польщі від голу з пенальті на чемпіонаті світу 2022 року. І зараз знову рятує ударом від аргентинців. А власне Ліонель Мессі впритик пробивав. Войцех Чесний показує високий рівень гри. Кутовий від аргентинців невдалий. Перехоплення від Журковського і може бути небезпечно. Швидка контратака поляків по лівому фланзі. Журковський з м'ячем протягує проти нього Гомес. І, ну як так, ну Журковський, ні подача, нічого не було. І перший тайм вже закінчується. Одну хвилину так компенсував арбітер, яка закінчилась. І все, друзі, перший тайм на користь збірної Аргентини. Вони в меншості перемагають поляків. Володіння м'ячем за ними, удари за ними. У поляків всього-навсього один удар і один гол. Ось така статистика. Ну що ж, тайм номер 2. Команди розпочинають другий тайм точно так само, як і перший. Ніяких замін, в принципі, я не бачу. Поляки розіграли м'яч в центрі поля. Надіємося, що в таймі номер 2 поляки все ж таки візьмуть себе в руки та відіграються і щонайменше переможуть аргентинців. Глік з м'ячем по правому фланзі відпасовує далі на Шиманського. Шиманський. Кеш. Меті Кеш. Роберт Левандовський. Роберт ставить корпус. Шиманський. Кеш. Ну, давайте вже удар, можливо. Ні, не буде удару. Відбилася збірна Аргентини. Може бути швидка контратака. Ліонель Мессі. Ух ти, як проти нього дуже класно тільки що Беднарик відіграв. До слова хочу сказати, після матчу проти саудитів голкіпер Войцех Чесний відзначився дуже приємними висловлюваннями на підтримку українців. Тож переважні симпатії вітчизняних вболівальників в поєдинку за Аргентиною не важко спрогнозувати. Можливо, зараз збірна Польщі спробує забити. Зелінський з м'ячем. Залевський. Свідерський. Залевський.
Знову Свідерський на Роберта Левандовського. Левандовський! Удар в ближній кут! Швидою правою ногою вирізав! І який же ж суперсейв Еміліано Мартінеса! Як взагалі таке можна було потягнути? Як? Я не розумію. Заміна у поляків. Давайте після цього кутового я вам скажу, хто вийшов на футбольне поле. Подача. Свідерський. Удар поворотами на місці Еміліано Мартінес. Отже, у нас з'явився Крихов'як. З футбольного поля пішов Журковський. Це заміна у стані збірної Польщі. Ну і Фернандес з'явився замість Гомеса у стані збірної Аргентини, які зараз атакують Ліонель Месі, Акуня. Ліонель Месі, Фернандес, далі на Акуню. Акуня, удар поворотом. Ось щасно на місці. Це не дуже сильний удар. Ось для голкіпера збірної Польщі взагалі ніяких проблем. Де Пауль, удар з дальньої відстані. Наважився аргентинець завдати удару поворотом Войса Щесни. Той на місці. Ще одна заміна у поляків. 21-й номер. Залєвський іде з футбольного поля. А замість нього з'являється Камінський. Ну що ж, аргентинці розіграли м'яч. Ромеро. Крутиться, вертиться. Все. Ще декілька цікавих фактів, щоб вам було цікавіше спостерігати за тим, що відбувається на футбольному полі. Після чвертьфіналу на Євро-2016 полякам поки не вдавалося жодного разу вийти з групи на великих турнірах. Польська збірна стала першою в історії, яка не зуміла реалізувати 3 11-метрові удари поспіль у матчах на чемпіонатах світу. Попередні промахи були в 1978 та 2002 році. У нас заміна ще одна. У збірної Аргентини та збірної Польщі Дібала вийшов замість Ліонеля Месі. А ось у поляків П'ятик з'явився замість 16-го номера Свідерського. Ну що ж, у поляків ще не так багато часу залишається. 5 хвилин основного часу плюс доданий арбітром. Однак аргентинці їх атакують. І я хочу нагадати, що в меншості грає збірна Аргентини. На старті цієї симуляції отримав червону картку, пряму червону картку, 26-й номер захисник збірної Аргентини Нагуел Моліна. Ось, можливо, зараз, перепрошую, в цій атаці кеш збірної Польщі може щось вигадати. Ні, нічого не вигадує. Подача до штрафного майданчика збірної Аргентини. І все, це фінальний свисток. І у нашій симуляції Аргентина перемагає поляків. Ось дуже добре, що ми не вгадуємо практично з цими рахунками, тому надіємося, що сьогодні збірна Польщі все ж таки щонайменше зіграє в нічию з аргентинцями. Будемо вболівати за них. На сьогодні в мене все. Тримаємось, побачимось.